перше засідання громадської ради 30 членів громадської ради. Я, як головуючий на установчих зборах, уповноважений тими установчими зборами відкрити це засідання. Закривати буде і продовжувати після обрання обраний голова громадської ради. Це треба розуміти, що само собою розуміють. Правильно, так? Офіційно, якби я не працюю, безробітний, займаюся активною громадською діяльністю, є пресекретарем громадського формування «Варта порядку» вже близько року. До того працював в обласній раді заступником начальника відділу комунального майна. Попередня моя робота начальник медичного відділу в Нечистській районній державній адміністрації. Я був одружений, зараз розлучений, Починав свою трудову діяльність змінним інженером-електронщиком на обчисленому центрі Луцького суднобудівного заводу. І з 78-го року по сьогодні, тобто це вже 39 років, я працюю в нашому комунальному підприємстві «Волині Енергософт». Із них 29 років я очолюю це підприємство. Власне кажучи, трудова діяльність, тут зрозуміла, в цьому вичерпана. Гружуся, що маю тільки два записи в трудовій книжці, вже дожив до пенсії, але ще продовжую працювати, активно займаюся і громадською діяльністю, і нашим підприємством. Була вищу освітню галузі права. Фактично з 2008 року вважаюся практикуючим юристом. Працюючи ще в коледжі, я саме зробила адвоката Гонсоновича. На даний час продовжую з ним співпрацю. З 23 жовтня 2015 року являюся адвокатом Національної асоціації адвокатів. За всіх трьох, за всіх двох утримує, так? Рейтингове голосування, так? Ставлю голосування. Хто за рейтингове голосування по виборам голови, прошу проголосувати. Таким чином, повноваження голови зборів переходять до головного голови громадської ради Олівка Олександра Олександровича. Я вам дякую за те, що ви мене слухали. Хочу всім подякувати за висловлену мені довіру, побажати вам всім спільної плідної співпраці. І надіюсь на вашу підтримку.